департамент праці та комунальні установи продовжують працювати у спеціальному режимі. Прийоми проводяться тільки за попереднім записом. Що стосується епідемічної обстановки, то за минулий тиждень захворіло у нас 8 спеціалістів департаменту та наші 9 підопічних. Якщо за попередній, це було майже вдвічі більше. На сьогодні продовжують хворіти 40 наших спеціалістів і 13 підопічних. В наших територіальних центрах працюють гарячі лінії і створені мобільні бригади для надання допомоги тим особам, які не перебувають на обліку в територіальному центрі, а в умовах карантину потребують соціальних послуг. На дому на минулому тижні соціальні послуги отримала 4061 особа. 2032 особи забезпечені гарячим харчуванням на винос в наших їдальнях, а 1226 осіб гарячі обіди доставлені на дом. Ми продовжуємо надавати матеріальну допомогу за нашою міською цільовою програмою. І проведено засідання піклувальної ради в п'ятницю, 240 заяв розглянуто, прийнято рішення на допомоги на загальну суму 1 600 000 гривень. Продовжуємо надавати допомогу нашим медичним працівникам, які захворіли. Нагадаю, що з початку року в нас отримала цю допомогу 1147 медиків, які захворіли, та 10 сімей померлих медики від коронавірусу. На минулому тижні ми підготували ще один наказ. 110 наших медичних працівників, які прихворіли, отримують допомогу в розмірі 10 тисяч кожен. Також ми підготували відомості для виплати муніципальної допомоги до 9 травня нашим ветеранам. В ці відомості включені більше ніж 52 тисячі людей, це і учасники бойових дій, і особи з інвалідністю Другої світової війни, учасники Трудового фронту, а також діти війни. Загальна сума нарахована за рахунок міського бюджету по нашій програмі до 9 травня, де на сьогодні у відомостях більше 44 мільйонів гривень. Всі працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, і ми підготували, оскільки в департаменті залишилося тільки 2000 масок, ми підготували договір і будемо закупати ще 20 тисяч масок на загальну суму 30 тисяч гривень. Працівники, які працюють з населенням, отримують у нас за постановою Кабінету міністрів доплату до заробітної плати у розмірі 100%. З початку року вже виплачено більше 6 мільйонів нашим працівникам заробітної плати за постановою.